Вадим Рабінович та його телевізійні перформанси. Нещодавно нардеп влаштував одиночний пікет і на одному з ток-шоу заклеїв собі рот двома бактерицидними пластирями та просидів так увесь ефір. Цей протест він присвятив закриттю телеканалів Віктора Медведчука. Тепер Рабінович пішов далі, прямісінько на ефір до пропагандистки Скабєєвої. Депутат проросійської партії ОПЗЖ Вадим Рабінович включився у прямий ефір головної пропагандистської програми. І ні, не з Києва, а просто з Червоної площі, тієї, що у центрі Москви. Так, соскучився по Москві, дуже люблю цей міст. А поїхав у Москву на рандеву з Дмитром Козаком, який у Кремлі курує питання Донбасу. Сейчас пройшла встреча в Москві з заместителем руководителя адміністрації президента Росії Дмитрием Козаком. Я довел до Дмитрия Николаевича позицию нашей партии по ключевым вопросам внешней и внутренней политики. Ніякої держзради. Вадим Рабінович переконує, поїхав рятувати ситуацію. Что касается моего посещения господина Козака, ну, вы знаете, я думаю, что это естественно, потому что поиск мира – это наша обязанность. Окрім обговорень зустрічі з кремлівською політичною елітою на російському державному телебаченні, Рабінович співав оди міцній дружбі братських народів. Это моя работа как народного депутата – сотрудничать с теми странами, которые могут помочь Украине, и тем более с Россией, которая является нашим, ну, вечным партнером и другом. Я не знаю, что с вами будет после этого визита. Спасибо вам огромное, рисковый вы человек. Спасибо вам. Скоріше за все, на Рабіновича перекладено функції арештованого Віктора Медведчука, якого в Україні звинувачують у державній зраді та сприянні діяльності терористичної організації. До речі, напередодні візиту Рабіновича у Росію президент України Володимир Зеленський припустив можливість обміну Віктора Медведчука на українських політв'язнів у Росії. Якщо, наприклад, Росія підтвердила би, що у пана Медведчука є російське громадянство, ну, наприклад, то тоді б ми б з задоволенням після цього підтвердження чи хоча б натяка розглянули б можливості, ну, обміну пана Медведчука на дійсних героїв і громадян України, які знаходяться не в Україні. Медведчук поки що відмовився від такої пропозиції. У мене не було і нет другого гражданства, кроме українського. Я гражданин України і буду їм. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше, розповідаємо чесно, не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.